А 200 тисяч гривень не хочете взяти за фіктивну інвалідність? А голова військово-лікарської комісії на Полтавщині брала. Тоже там більше півсотні ухилянтів відмазала, зробила фіктивну інвалідність. Коротше, що тут сказати? Я навіть не знаю, що тут можна сказати з цими хабарниками, ухилянтами і так далі. Я думаю, що це не працює так, що хабарників треба там посадити, розстріляти і повішати. Треба, напевно, сам в першу чергу не давати хабарі. А тоді, коли люди перестануть давати хабарі, не буде їх кому брати. Напевно, іти потрібно з іншої сторони. Як ви вважаєте, підписуйтесь на телеграм-канал, в мене там є фото-відео цієї жіночки, яка заробляла грошенятка на ухилянтах. Коментуйте, ставте лайки і розкажіть свою думку, як ви відноситесь до цього.